Ставите питання, який окупант кращий для українця був? Росіянин, угорець, румун чи поляк? Це неправильна постановка питання. Всі окупації були погані для українця. Це перше. Друге, коли на сході або на заході українець буде сидіти і думати, навіщо Україна світові, це теж початок поразки. Хай світ думає, навіщо їм Україна. Ви думайте, навіщо Україна вам і навіщо ви Україні. Коли ви кажете, що платні шоу, так впевнено, вони платні неофіційно. І якщо суспільство терпить джинсу, ці платні шоу і платні матеріали, і брехню в засобах масової інформації треба карати тюрмою. Треба, щоб був в країні прецедент, щоб посадити хоч двох-трьох джинсовиків, журналістів бідних, нещасних, власників засобів масової інформації, і все стане на свої місця. Тому що джинса нищить професію. І якщо українці терплять на своєму життєвому просторі Грушніка Кісільова, Грушніка Шустера, невідомо кого Арфуша, Бенкендорфа, гріш ціна українцям, гріш ціна. З цього треба починати. Те, що нема механізмів, я не згоден. Тепер, що стосується того, що демократія не працює в Україні. Я дякую, звиняюсь, як кажуть в Росії, але Україна єдина держава колишнього Радянського Союзу, в якій тричі демократично, мирно мінявся президент країни. І не поки що. Не поки що. Четвертий раз, повірте мені, четвертий раз, чи це буде 15-й рік, чи 20-й, все одно мирно буде передана влада. І нам треба думати сьогодні не про те, що як цей тоталітаризм побороти, як виховати демократів, як з ними домовитися на цих виборах. Треба думати про те, що є політична консерва, яка за 20 років сформувалася, про яку ви говорите з насолодою, 20 років. А треба формувати українську альтернативу цій політичній консерві. І нагода цю українську альтернативу створити є. До 12-го року, до Верховної Ради є рік. Є рік, і пора вже братися за роботу і працювати. Що? Але працювати треба кожного дня. Тарас Денько каже, що ви не знаєте Полтавщини, там, чи Буковини, чи ще чогось. Там не знаєте, бо ви не виїжджаєте з Харкова, а ті політики, які в Києві, вони не виїжджають з Києва. До людей ніхто не їздить. Не їздить не тільки до людей в Україні, не їздять до українців за кордонами, на історичних землях. Українці на історичних землях не чекають від нас ні грошей, нічого. Вони чекають імпульсу. Вони чекають, щоб хтось приїхав до них, говорив з ними українською мовою, привіз їм українські книжки і сказав у Києві, тому що в нас держава києвоцентрична. Пан Юрій каже, що ви посилаєте... Дайте мені ще 5 хвилин, бо я не вкладаю. Взаємно, У нас держава києвоцентрична. І маєте зрозуміти, що ви посилаєте своїх до Львова, посилаєте кращих, а не гірших. І тоді буде все нормально в Києві. Бо донецькі теж присилають до Києва не кращих. Присилають того хлопця, який цілу ніч піднімав руку, і вони там на цимбали грали. 50 людей. Тепер, що стосується... У нас є 20 років незалежності. От 24 серпня буде. Це дуже добра нагода про з'ясувати, які допущені системні помилки на початку незалежності. І очевидно, що треба визначитися, що таке українська нація. Що таке українські цінності? Яке місце держави в нації українській? Яке місце суспільства в нації? Треба провести інвентаризацію держави української, яка є. Треба провести інвентаризацію економіки, тобто знати, що, де, кому належить. Який клапоть землі, який завод, яка труба, який ЖЕК. Все це треба знати, ми цього не знаємо. І інвентаризацію суспільства. Що в нас є в суспільстві, які громадські організації, які громадські діячі, які громадські лідери, де чесні лідери, де еліта, не та правлячий клас, а де еліта, та, що в суспільстві, де поводирі нації. Чому ці поводирі нації мовчать і Табачник до сих пір керує освітою в країні? Табачник на посаді міністра освіти – це вирок оцій радянській інтелігенції, яка сидить і мовчить. От і все.
Ми маємо поставити чітке запитання після 20 років незалежності України. Яка держава нам потрібна? Наша відповідь в українському клубі дуже проста. Вона сформульована ще на початку нашої діяльності. Українська національна демократична держава. Кожне слово має значення. Друге, яке суспільство нам потрібне? Нам нав'язують протягом 20 років ліберальне, громадянське, так зване паперове суспільство. На гроші фонду Сороса, на гроші німецьких розвідок, французьких розвідок. Повірте мені, ніяка Корея, ніяка Франція, ніяка Німеччина, ніяка Америка, ніякий Сорос, ніякий фонд там не знаю кого, ніяка Росія вам не буде будувати українську державу і україноцентричне громадянське суспільство. А нам потрібно україноцентричне громадянське суспільство, і воно може фінансуватися тільки українцями. В нас достатньо скоробагатьків українського походження, які скупі, які не культурні. Якщо не вірите, прочитайте Карпенка Карого «100 тисяч». І це портрет нашого українського скоробагатька. Як досягнути української національної демократичної держави і україноцентричного громадянського суспільства? Перше, сформувати ідеологічну базу нації, тобто кодифікувати все напрацьоване українцями за 2-3 тисячі років мислення. Тобто етнічний кодекс, мовний кодекс, політичний, філософський. Друге, сформувати матеріально-технічну базу нації. Тобто сформувати те, що нам потрібно. Машина без бензину не їде, нам потрібні приміщення, потрібні засоби до роботи. Сформувати громадську вертикаль, реальних громадських організацій, сформувати інформаційну вертикаль. Скажіть мені, будь ласка, яке... Так, вже в мене час закінчився. Яке сьогодні є інформаційне агентство в Україні, яке є обличчям нашої країни? Є Associated... Є Associated Press в одній країні, в другій є Kyodo Tsushin, BBC в Британії. Яке інформаційне агентство в Україні визначає українську позицію, державну позицію? Нуль, нема. Яка щоденна україноцентрична українська газета є в Україні? Жодної. Жодної. Це газета, яка має 2000 тираж при 46 мільйонах. Це не є загальноукраїнська газета. Повірте мені, при моїй любові до Дня і до Івшини особисто, і до Марчука, який це фінансує все. Це не є щоденна масова газета. Щомісячний журнал немає. Який телеканал? Який телеканал? У нас 10 власників телеканалів, вони всі одної нації, не української. Ні, один татарин є, начебто, рижий. Все, українців немає. Порошенко тої нації, Блайк сказав, що вони виходять в нашу синагогу. Я вірю Блайку. Перепрошую. Все, хвилина лишилася. Так, я закінчу. І сформувати виборчу вертикаль. Тобто партія має бути за євростандартом. У нас немає жодної партії, яка прозоро фінансується, яку отримують члени партії, в якої би була ідеологія, програма, команда, і які би після поразки на виборах, які би пішли у відставку лідер. Покажіть мені хоч одну партію, ліву, праву, центристську, яка би пішла, якби так відбулося. Дякую вам.